Усім доброго дня. Сьогодні в нас 6 квітня, 18:10 майже на годинниках. Можемо спостерігати, як в центрі міста, по вулиці Соборній, російська православна церква всупереч карантинам, будь-яким заборонам збиратися тощо, проводить своє богослужіння. Поліція вже викликана. Цікаво, чи буде якась реакція, чи не буде. Ну, бачите, скільки людей зараз на службі в одному місці всупереч постанов уряду, всупереч будь-яким заборонам. Не всі навіть в масках. Вон пані знімає, вона без маски. Можемо спостерігати, як дехто з масками, дехто ні, вон без маски, вон чоловік теж без маски. Що ви з цього приводу думаєте, напишіть. Буду цікаво, можливо, це в мене якесь неправильне бачення цієї ситуації. Але все ж таки правила мають бути для всіх однакові, правда? Мабуть, якось так. Цікаво, мабуть, так само і буде відбуватися, тільки значно масовіша ситуація на Пасху. Майже по всьому периметру, бачите, стоять люди. Заходити не будемо, тримають дистанцію, щоб не пересікатися з цими людьми. Чому зйомка без дозволу? Що ви кажете, доброго дня? Хто сказав, що без дозволу? Ну хто такий взагалі? Фізична особа. Хто сам? Приватна фізична особа. Так, і що? Я вас зриваю в вашій приватній власності? Ви де зараз знаходитесь? В публічному місці? То знаходитесь в публічному місці. А яке це місце? Закон України для всіх один. Правильно. А ви знаєте про постанову уряду, не можна збиратися і ці всі речі це робити? Це конституцію і закон. Яку? А ви знаєте, що таке є постанова уряду якісь? Яку уряду? А ви хто такий? А ти хто? Ви хто такий, що не маєте розказувати, що робити? Я сам уморником туди. Стоп, я везу поліцію. Ви чому? Викликайте, поліція вже викликана. Як бачите, все в класичному стилі. Вон священник, який підходить до людей. Ти біжи в епіцентр знімеш. Що ж ти тут знімаєш? Дитина моя. Ну, епіцентр вже знімали. Знімали, так. Плагать. Ви знаєте, що є певні заборони? Конечно. Ви чули про них чи ні? Ти чому в тут знаходиш? Тому що я до церкви прийшов. Ну, що, то в церкві не можна підцепити якусь інфекцію, чи що? Звісно, не можна. Ну, чоловік не знімає без дозволу. Так. Що? Ой, він не поставився. Дарина, що ти говориш? Я не знаю. Що ти говориш? Що? Ти ще сидиш? Дарина, приближ, візьми. Доброго дня. Доброго дня. Ви теж прийшли на службу? Ні, не прийшов, до мене звернулися громадяни. Сказали, що по центру Хмельницького забувається заражання біологічної зброї московським патріархатом. Ми бачимо, зараз поліція приїде, буде встановлювати. Поліція викликана, подивимося, як відреагує поліція. Поліція вже десь 10 хвилин, так, як викликана? 10 хвилин десь так викликана поліція. Ну, на нас також тут вже викликають поліцію. Чого, можливо протоколи сходять? Кіно знімаєш, що? Ну так, фільм знімаємо. Боже.
Я тебе зараз той телефон зараз відберу. Знаєш, відберу. Чесно, чесно. Або я його виб'ю з ноги. Ти нормальний чи не нормальний? Молодий чувак, а що ви знімаєте нас без нашого спросу? Ви де знаходите? Ви позовете, ви разрешили не давали. Тримай себе в руках. Тримай себе в руках. Бери свій велосипед. Я тебе чіпав? Не підходь до мене. Що? Не підходь до мене. Не підходь до мене, я тобі сказав. Давай на п'ять сюди. Забирай свій велосипед. Ви вже надоїли. Ви що? Ви православна церква. Ну. Ну, забирай свій велосипед. Відійдіть, будь ласка. Я вас прошу, відійдіть. Я заберу свого кореспондента. Тому що зараз я вас прошу, не підходьте до мене. Зараз підійде. Дядько, я вас прошу, не це. Не підходьте. Зараз ми самі визовемо. Не підходьте. Не підходьте. Не треба зимати. Руками не треба зимати. Не треба. Дивіться назад, дивіться. Жалко. Дивіться, бачите, нападають на кореспондента. Ді, спізду, поняв. Забери свій велосипед, блядь. Як без масок, блядь? Ви без маски були. Я вже тебе раз не підходьте. Не підходьте до мене, будь ласка, не підходьте до мене. Тримайте дистанцію. Все, давай. У нас карантин. Все, давай, забираєш велосипед, бо я його здраю. Попробуйте, тільки попробуйте. Не чіпайте. Не чіпайте. Я тебе попереджую. Бо я його здраю нахуй прождав. Я тебе попереджую. Потім будеш збирати всі рештки свої по асфальту. Ти зрозумів мене? Не чіпай. Це не твоя власть. Я сказав не чіпай. Я сказав не чіпай. Друже. Я балоном заляю нахуй. Боже, блядь, нахуй знімає. Я тобі шарик, я тебе повторюю. Нахуй, блядь, знімає. Ти що, блядь? Ти що, дірогой, нахуй. Нахуй ти знімаєш, блядь. Я... Не підходь до мене. Друже, не підходь до мене, я ж тебе не чіпаю. Не тригуй мене. Не треба нам ніяких провокацій. Відійдіть. Я бачу. Не підходьте до мене. Не підходь до мене. Сядь вон там, пожалуйста. Не підходь. Я зараз свічку. Не підходь до мене. Не підходьте до мене. Сидіть, сидіть. Московський прихвостень, я вас прошу, не підходьте, будь ласка. Московський прихвостень. Так. Ти чого обзиваєш? Так. Ти так. Де? Так. Чи що? Хто тебе обзиваєш? Хто ти маєш? Який ти маєш? А хто? Хто сказав все образи? Це констатація факту. Я вас прошу, не підходьте до мене. Не підходьте до мене. Я вас прошу, тримайте дистанцію. Ти тримай собі. Тримайте дистанцію, не чіпайте мене. Так чого ти? Не чіпайте мене, не тримайте дистанцію. Яка дистанція? Чого ти не обзиваєш? Дистанцію тримайте. Я констатую факти. Тримайте дистанцію. Факти будуть ваші. Тримайте дистанцію, друже. Люди порушують закон. Є постанова уряду, ви знаєте про неї чи ні? Будь ласка, тримайте дистанцію. Тримайте дистанцію. Я без поліцію визову. Ти боїшся заразитися, чого ти підходиш? Так, я ж кажу вам, тримайте, будь ласка, дистанцію. Я вас прошу, не підходьте. Я ж кажу, не підходьте. Тримайте дистанцію, будь ласка. Ви нарушаєте спокій людей, розумієте? Ви порушуєте постанови уряду. Можу назвати яку? З поправками. Ну, для вас це, мені здається, буде безрезультативно. В сторону ставить мене. Ви... Не підходьте до мене. Ти до мене йдеш? Не підходьте. Чому не знімаєш? Хочу, знімаю. Вулицю знімаю. Вулиця Вайсера, 13, чого, знімаю вулицю. Почитай закон спочатку. Яке громадське місце знімати? Громадське місце. Ви... Назвіть, будь ласка, закон, який забороняє нам знімати. Який закон забороняє? Назвіть закон. Що, дізу ти побачив? Який закон? Один зараз. Що, забули чи що? Пам'ять амнезія одразу потрапив? Ну, який закон? Який закон? Забули? Ну буває таке, коли от не знаєш, а щось хочеш сказати, поумнічити, то воно так от виходить по кривому. Я можу назвати постанову уряду, яку ви порушуєте, а ви не можете назвати закон, який ви кажете, що забороняє вас знімати. Не забороняє. Ви порушуєте постанову уряду, збираєтеся в публічному масовому місці. Що теоретично може бути рознесенням коронавірусу, коли вся планета зараз будь-якими способами намагаєтеся цього уникнути, ви це от підтримуєте. Я вас можу вітати, ви, можливо, співучасник певного злочину навіть. І забули, чому я вас забуваю, не можу знімати. Ну таке буває. Нагадайте, переживайте. Так, хай нагадують.
Та вам тут промили, бачимо, з нормально. Полісмен, пані Лариса Ляля пише, ні, ще нема, викликали, і вони вже викликали полісменів, і ми викликали полісменів, і ніхто так і не їде. Віктор, ти також викликав полісменів? Що сказали? Сказали, що приїдуть. Давно викликали, так, Богдан? Ми ще тільки як під'їжджали, як під'їжджав, то я одразу ще викликав тоді. Що ти мене знімаєш? Я вас не знімаю, я знімаю. Снять? Я вас знімаю. Що ти мене знімаєш? Я вже не в церкві, що ти мене знімаєш? Не будьте... Вітя, що ти мене знімаєш? Вітя, хватить людей провоцировати. Ви пропуйте, будь ласка, тримайте вісі, я вас прошу. Артиста знайшов, давайте я вас прошу, тримайте, будь ласка, тримайте вісі. Достали вже. Я вас дуже прошу. Тримайте дистанцію. Дуже нервові люди виходять з церкви, хоча вони ж мають бути, по суті, дуже спокійні, мабуть. Ну, поки так нема поліції, ми трішечки зробимо паузу невеличку. Гаразд. У мене вже і телефон сідає, і зараз поставимо на зарядку і чекаємо поліцію.